Вітаю усіх слухачів радіостанції київ ФМ та глядачів нашого ютуб каналу. І запрошую вас до програми Київголос. Програми, в якій ми обговорюємо життя нашого міста, обговорюємо зазвичай із людьми, які ухвалюють рішення і визначають, яким шляхом нам іти. В найближчій зокрема перспективі сьогодні у центрі нашої уваги буде освіта. Зрозуміло, тема актуальна. Буквально за кілька днів в усіх школах пролунають перші дзвоники. Власне, як це буде організовано цього року, будемо розпитувати у моєї гості. Вітайте, Олену Фіданян, директорку департаменту освіти і науки Київської міської державної адміністрації. Добрий день вам. Добрий день, Олено Григорівно, Ну, дивіться, а, хотіла починати з того, що на даний момент в багатьох школах, зокрема в моїй там, де навчається мій старший. Не було а, ще чіткого розуміння, як навчатимуться діти з 1 вересня. Чи це буде тиждень дистанційно тиждень офлайн, чи це буде постійно офлайн? Але буквально годину тому класний керівник повідомила батькам, що все є рішення. Вчимося, як і минулого року. Чому так пізно? В чому були? Ну от чому там за два дні до початку навчального року ще не всі школи розуміли, як вони будуть е, організовувати цей процес. Школа це великий організм, і недарма є такий вислів словосполучення учасники освітнього процесу. Це ви батьки, це діти і це вчителі. І від ваших бажань, ваших батьківських, бо діти є неповнолітніми, вашого бачення, як дитина буде навчатися. Ми педагоги в цьому від цього дуже залежні. Вам могли не називати, тому що треба було провести опитування воно вже проводилось неодноразово за якою формою ви бажаєте щоб навчалася ваша дитина uh -huh. ну для порівняння бо ми проводили свою серпневу конференцію 22 серпня і ми порівнювали цифри на 1 вересня 22 року і на 1 вересня 23 року на 1 вересня 22 року тоді навчатися очно виявили бажання лише 90 тисяч чотири і десятих тисячі сімей а на 1 вересня цього року, тиждень тому було 240 сорок тисяч, mm -hmm. уже 243 сорок тисячі mm -hmm. на очне повернутися навчання в два з половиною рази більше ніж попереднього року. Це величезна відповідальність, але це і величезна довіра вас, батьків, до системи освіти в місті Києві, взагалі взагалі, ще що ми зробили. Вчителі дуже нелегко було працювати попереднього року, і е, я б хотіла, щоб батьки це розуміли. А ті сім'ї, у кого є дитина-учень, і хтось із членів батьків е, е, є вчителем, це точно знають. Працювати в одному класі одночасно на офлайн і онлайн навчання е, е, коли ти крутишся на всі 360 градусів дошкою, mm -hmm. комп'ютером і дітьми, які є в класі, дуже непросте завдання. Ми впоралися, але це виснажує вчителя. А Тому... що означає впоралися ця ж система? В моїй школі, школі так і залишилася якісь класи тиждень чаться, інші класи Як в цей інші, час. Кажу, а ви це при інш... коли один в одному класі, для прикладу є 25 дітей, з яких 10 приходять до класу, а 15 є в дистанційному форматі, підключалися до цього класу. А були і такі у нас не було такої такі, форми. Такого було дуже багато по місту Києву. Цього року ми вийшли на інший формат, коли дистанційні. Класи формуються як класи, угу. як в своїй школі на великій паралелі, так і визначені опорні школи в кожному районі, угу. куди батьки можуть звернутися і там будуть формуватися дистанційні класи. Ну, е, уже сформовані дистанційні класи. Уже в місті Києві сформовано понад 460 дистанційних класів. Що це означає? Угу. Якщо розділити їх на, на 30 учнів, е, ці кількість класів, е, загальна кількість дітей які вийшли на дистанційне навчання, ми матимемо практично цілий Печерський район, який би навчався чисто дистанційно всі школи. І але до цієї умовна. ж форми можуть і під'єднатися ті учні, які за кордоном але хочуть продовжувати. От Я і хотіла розказати, ага. в чому буде від, відмінність. Бо ми прорахували попереднього навчального року. Наші діти навчалися в 36 країнах світу: 36 угу. країн світу, де є свої вимоги до освітнього процесу, де дитина має ходити до школи, де дитина має подвійне навантаження, і відповідно угу. батьки зверталися і говорили: ми не витримуємо, але ми не хочемо полишати своє коріння, і ми хочемо залишити. Українознавчий компонент міністерство освіти пообіцяло, що саме такі діти, які за кордоном, у нас ще залишається значна частка таких дітей. Якщо попереднього року їх було майже 30%, то цього навчального року залишилося 18 тих, які є за кордоном, все таки більшість киян повертаються додому. Так, от, для зручності дорогі наші співвітчизники для вас. Йшої зручності для того, щоб дитина не забувала рідну мову, рідну землю і мала mm -hmm. шанс повернутися, розроблений е, проєкт наказу Міністерства освіти, але він ще не заюстований, тому його не оприлюднюють. Ми ж, викладачі, вже його розбираємо, деталізуємо його ще не бачили вчителі. Завтра ми про це будемо говорити на своїх освітніх діалогах mm -hmm. для того, щоб зрозуміти, як діяти далі, що е, там. Основне, основне це перелік предметів українознавчих, які можна буде в дистанційних, саме виключно в дистанційних класах давати дитині для вивчення. Це українська мова, література, географія України, історія України це декілька предметів, які будуть міцно тримати за руку українців в інших державах. Решта ж предметів. Будуть зараховуватися закладами освіти з тієї країни, де е, перебувають на сьогодні діти. Єдине, я б хотіла все таки звернути увагу, бо різниця. В програмах стандартах між усіма країнами існує, і ми знаємо з з досвіду попереднього року, що в деяких країнах, опинивши наші діти, їхній рівень знань виявився на рік, два випереджає е, однолітків mm -hmm. і їх навіть переводили в класи не за віком. А за знаннями у нас ми маємо і такі випадки, то для прикладу особливо відрізняються предмети: це математика, фізика, хімія при поверненні додому, звичайно можуть бути певні недоопрацювання з предметів, а можуть і не бути це залежить від школи, в якій буде навчатися дитина за кордоном. А скажіть, будь ласка, от ну наскільки я розумію, що вимоги до цих точних наук, які ви назвали, типу в. В європейській більшості країн вони менші, так може і нам треба. От я, я до цього часу знаєте, не можу для чого діти вчать, не знаю, ядерні формули на алгебрі. Ну там умовно я зараз сказала. Ви Знаєте, є стандарт. Стандарт затверджує міністерство, і я хочу ще раз підкреслити зараз про те, що я з вами говорю це наказ, який по, по суті є як чернетка. Ми розберемо його з педагогами завчасно, поки він не буде заюстований і оприлюднений міністерством освіти, ми не можемо використовувати його в роботі. Тому зараз батьки, які є з дітьми за кордоном, повинні будуть в дистанційних класах вивчати. Увесь, угу, увесь цикл предметів ми в місті Києві для себе визначилися і теж відпрацювали з педагогічними колективами, бо ми можемо тільки радити вони мають свою академічну свободу, вони можуть не прислухатися до наших порад. Ми дістали ряд діючих mm -hmm. нормативних документів Міністерства освіти, які, до речі, дозволяють не всі предмети вимагати від дитини, а певний цикл предметів брати mm -hmm. е, уже або з шкіл, де дитина розвивається в другу половину дня музичних, шкіл фіз... фізичного mm -hmm. спрямування і так далі. Ми це все проговорили уже на одній своїй, такій, знаєте, професійній нараді, але всі ми ще є Хвилюванні, тому знаєте, повітря перед 1 вересням завжди в освітньому середовищі і в середовищі батьків не електризоване. І я би дуже хотіла, е, хоч трошечки зняти цей такий накал. Е, е, Шановні батьки, не хвилюйтеся, в певних речах будемо розбиратися сам, е, разом з вами. Все робиться з коліс, не маємо ще певних нормативних актів, як тільки отримаємо, будемо вас зразу інформувати, але все будемо робити заради mm -hmm. дитини і на благо дитини. Так, ну зараз будемо детальніше говорити. Зокрема, мені хочеться поговорити і про укриття, зрозуміло, бо там торік вони визнають визначали, за якою наявність їх або відсутність, визначали за якою формою буде відбуватися освітній процес. Але ж хочу завершити тему 1 вересня. Чи відомо вже чи є вже якесь рішення міста стосовно урочистих заходів, лінійок чи школа сама буде кожна визначатись? У період воєнного стану рішення про початок 1 вересня відповідно до розпорядження кабінету міністрів України. Приймає військово цивільна адміністрація радою оборони Вчора проголосовано рішення про початок 1 вересня в місті Києві як територіальній одиниці для всіх, не тільки для садочків шкіл і для закладів вищої освіти, які не підпорядковані департаменту освіти з 1 вересня у різних формах. І форматах, бо форма це очна, індивідуальна, яка ділиться на декілька дистанційна, а от формат, він може бути одна зміна, дві зміни і змішаний формат. Щодо укриттів, ні, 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 почекайте, давайте спочатку про лінійки. Давайте. Лінійки. Лінію дуже Чи... давно поняття лінійки, дуже давно, скасовою. Ми цього року і на останній дзвоник, і на перший не використовуємо слово свято. Дуже складно використовувати це свято, коли в Україні повномасштабна війна. Ми говоримо, є такий день, день знань, є 1 вересня, які заради якого і е, воюють сьогодні наші хлопці і дівчата, і часто і густо, вчителі говорять, коли вони говорять з такими батьками, вони говорять: ми вам дуже дякуємо, бо ми тут заради того, щоб у uh -huh. дитини було перше вересня, щоб дитина могла сісти за парту. І так, ми дали лист з урахуванням досвіду попереднього року, заклади освіти можуть провести завтра зустрічі з uh -huh. батьками з дітьми, можуть провести 1 вересня. Основна вимога, щоби всі, хто прийдуть на цей захід, враховуючи і батьків. Учасників освітнього процесу могли зайти у безпечне місце укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Про укриття останні дані свідчать про те, що 91% закладів загальної і середньої освіти обладнані укриттями. І мені дуже прикро за ці дев'ять, за ці 9%. Ну невже в усьому бюджеті міста не знайшлося коштів на облаштування укриття в цих 9% шкіл? Я думаю, ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що не все залежить від коштів? Mm -hmm. Так, це дуже цікаво, але Є певні заклади, які мають території або наближені до станції метро, і там не можна робити укриття. Є певні заклади, які будувалися у період 80 років, коли Україна жила без війни, майже 80 років, і е, в цих закладах немає підвальних приміщень. Є заклади, де треба змінювати архітектурні рішення, але спочатку, шановна громаду обрахувати чи не зашкодить це самому закладу, бо винесення піска з підвалу може зачепити фундамент. І заклад може скластися без будь-якого обстрілу, тому це інженерні рішення, це дуже серйозні рішення, це дослідження земельної ділянки, це дослідження того, щоб там не проходили так звані червоні лінії. А це або каналізація, або електро, електродрути дуже потужні, дуже потужні. Тому це вкрай непросто зробити. Якщо ми запитали, поставимо питання по-іншому, скільки закладів планує, а я повторюся, планує, бо 4 вересня навіть у ті 243 тисячі, які просяться на очне навчання, ми зрозуміємо, хто доїхав, хто не доїхав, хто може поставив галочку для вчителя, а сам ще не вирішив і роздумує, і прийме рішення пізніше. Так, ось остаточно ми вже будемо знати не 1 вересня, коли всі зберуться і будуть раді один одному, а тоді, коли 4 вересня, всі сядуть за парту 4, 1 вересня, 4 вересня, в місті Києві розпочнуть очне навчання із 420 шкіл 418, лише дві школи. Будуть працювати в дистанційному форматі. Це школи одна в Оболонському, а одна в Деснянському районі, де поруч не знайшлося ніякого приміщення, куди б вони могли ходити в укриття. Тепер щодо укриттів, побудувати за один день укриття в потрібній потужності. Було неможливо. Навіть попереднього року, коли влітку розпочалися роботи, і ми активно це робили, ми не змогли зробити все. Зараз в державній адміністрації є план, який стосується декількох років його реалізації. Mm -hmm. Бо є е, таке приміщення, які були, Можливі для використання ремонти проведені їх дооблаштовують десь приточно витяжною вентиляцією, десь дооблаштовуються е, туалетними кімнатами. А є приміщення. Де треба, я вам говорила, робити роботи, які пов'язані провести спочатку роботи з архітектурними рішеннями, з вивченням дослідженням земельної ділянки. Це більше на більш довго. І навіть проанонсую, Київрада буквально таки завтра буде приймати рішення про виділення додаткових угу. коштів саме для таких закладів для про розробки проектно-кошторисної документації в кожному районі, за якою може можна буде з. Робити більшим укриття у підвальному mm -hmm. приміщенні або побудувати його на території. Це все непросто і це не може бути зроблено навіть за один рік. От дивіться, ви сказали 243 тисячі батьків виявили бажання, щоб їхні діти відвідували школу офлайн зі скількох. Ми орієнтуємося на цифру попереднього року. Ми тільки в вересні uh -huh. будемо знати остаточно, коли як я вам кажу, коли діти сядуть за партами. Попереднього року у нас в школах було 288 тисяч дітей. Uh -huh. Якщо ми говоримо про кількість бажаючих на офлайн, я вам вже сказала, в два з половиною рази зросла довіра до школи бажання, щоб дитина була в школі. Чому? Тому що ви, батьки, буваючи на батьківських зборах, до речі, зараз ще не всі райони провели. Вчора uh -huh. ми це проговорювали. Бо де виникають питання і звернення від батьків, які надходять в тому числі до департаменту, якщо ще не провели батьківські збори, якщо ще не показали клас, не показали укриття, так от у вас уже є. Певна довіра до вчителя, до укриття, і це добре. Значить, ми працюємо в правильному напрямі, і це дуже добре, що ви нам довіряєте. бо нас без дітей немає. Ну, дивіться, в цьому опитуванні, про яке ви згадували, і яке я заповнювала двічі, бо два школярика маю. Там було таке чудове питання: де вважаєте безпечніше вашій дитині? Вдома чи в школі? Мені просто цікаво, чи багато людей відповідали що вдома, тому що ну там. Школа це гарантовано дитину заведуть в укриття. Хай воно найпростіше, але його заведуть. Коли дитина вдома, а ти на роботі, то дуже мало шансів, що він одягнеться, спуститься, дійде десь до укриття і буде там сидіти. Тому от мені прямо, я коли заповнювала, мені було цікаво, чи багато батьків натиснуть, поставлять галочку на відповіді вдома. Ви знаєте Про це дослідження. Я би хотіла, щоб ми з вами провели напевно окрему розмову, mm -hmm. тому що я подякую. Дякую вам, як мами, в тому числі, бо у нас понад 60 тисяч учасників цього дослідження. Ми проводили його онлайн. Взяли участь і батьки, і вчителі, і учні. І якщо в період ковідний у нас було лише 6% сімей, які для своєї дитини і продовжили б навчатися дистанційно, бо вони говорять, що їхні діти тоді під час ковіду розкрилися дистанційно більше, ніж у школі. 6%. То е, в період е, активних бойових дій я вам скажу воно трошечки по-іншому. Чому? Е, бо тут важливо знати, де ви перебуваєте. Ви батьки і діти. Бо категорія тих, хто є за кордоном, відповідає по іншому. А ті, хто є в Києві, відповідають по іншому. Так залишається відсоток дітей сімей, які все таки обирають дистанційне навчання. Перебуваючи в Києві, але він не є вищим за той, який був ковідний період. Все таки більшість батьків, які є в Києві, які ходять на роботу, яким спокійніше, що дитина під наглядом віддають свою дитину до школи. І ще одна: знаєте, така от зміна, яку ми побачили цього року. Бо попереднього року ми відслідкували, які паралелі класів найбільше були на дистанційному навчанні, і це нас дуже хвилювало, тому що безконтактність у підлітковому вікці вона обов'язково зробить свій відбиток mm -hmm. на дитину. Не можна, щоб діти не бачили один одного і не спілкувалися. Тому вимогою нашою було окрім створення дистанційних класів, де буде можна створити навчання більш привітне для дитини і більш-меншим навантаженням. і Можна навіть згрупувати класи в залежності від країни, де є дитина, бо там тоді, відповідно, mm -hmm. підкоригувати час. І ми це теж цьому ще вчимося. Не думайте, що у нас все вийде зразу. Ми, освітяни, все робимо з коліс, і все воно не просто. Але ми цього року ще коли розвели дистанційні класи окремо, ми. Вивчили, яка ж у нас можливість в закладах. Є у нас школи, які можуть вмістити всіх дітей в одну зміну, ті, хто є в Києві, які бажають навчатися, і укриття достатнє для того, щоб навчалися в одну зміну. Є заклади, які будуть навчатися в дві зміни для того, щоб діти виходили і контактували. А є заклади, які будуть навчатися в дві зміни, та ще й як ми називаємо її. Знаєте, така змінність попаралельна, по класам, по тижням, mm. по дням. Ми маємо свої формули 5 на 5 Два на три, три на два, і в цьому розуміється лише адміністрація школи, бо це відповідно до складання розкладів. Розклади ще будуть уточнюватися, шановні батьки. Бо ми сьогодні залежимо в багатьох питаннях і від вчителя. Від початку перед початком зустрічі ми з вами говорили: а що у нас з вчительством і з вихователями в дошкільних закладах? Ну, по перше, ми маємо більше тисячі працівників на простої. Але при цьому так ми залишаємося з людьми, які є на простої. Це яким... Зараз ми більше про вчителів чи більше про вихователів 에... працівників дитячих Там садочки? і вчителі, і вихователі входять до цієї категорії, і просто працівники це ті, які працюють заради роботи закладу. Це Я технічні просто працівники, дуже розумію, звідки вихарів. вчителі на простої, якщо ви сказали, що тільки дві школи не почне навчання, тому що за законодавством вони мають право бути на простої. Ага, тобто це не тому, що їм немає де працювати, а тому, що вони собі вирішили, що так їм так. Правильно. Це невеликі груші гроші для людей, які перебувають на простої. Ну для прикладу, таких звичайно більше в дитячих садках, тому угу. що садки, якщо садок не відкритий, не працює, то відповідно звичайно люди, люди можуть перебувати угу. на простої. Хоча ми на сьогодні робимо таким чином: якщо е, садочок не працює, а я теж хочу звернути увагу: це не тому. Що він не працює, бо ми не зробили укриття районні державні адміністрації не зробили укриття. Садочки відкриваються відповідно до потреби. Якщо є лише 27 тисяч дітей відвідує садочків, і це була найвища цифра попереднього навчального року. Побачимо, що буде з 1 вересня. То відпові а в списках в загальному у нас є 88 тисяч дітей. То ви ж розумієте, що лише третина відвідує садки в реаліях. Олено Григорівно, Отже, про е, тему бомбосховищ, у укриті... укриттів е, хочу розпочати наш другий блок. Буквально там кілька годин тому з'явилася інформація від Київського міського голови Віталія Кличка, що Рада оборони Києва ухвалила рішення, аби е, укриття в закладах освіти були доступні для всіх бажаючих і були відкритими впродовж 24 годин на добу. Що ви скажете про це рішення? А потім скажу я як мама. Це дуже непросте рішення. Я як освітянка маю свою думку, але зараз я є чиновником. Ви не запросили мене як, скажімо, вчителя в минулому, а запросили як чиновника. Рішення вкрай непросте. просте. Попереднього навчального року в серпні місяці мною було видано наказ, в якому було чітко вказано, що за захід стороннім особам в заклади освіти заборонений. Це саме той наказ, який став причиною виклику мене до прокуратури, бо як тільки 1 червня впала ракета поруч з поліклінікою і там поруч знаходиться школа, до речі, в школу були допущені, громада mm -hmm. була допущена, і були люди в укритті, почалися з'ясування ситуації, що відбулося. Я вам скажу так: я, як, на мою думку, громадянки і директора департаменту. Укриття ми наповнюємо рівно настільки, наскільки там є місць. Кожен сьогодні адміністратор школи сідає і в садочку і обраховує, скільки вони можуть прийняти дітей, скільки вони можуть прийняти дорослих, і тільки відповідно до кількості місць в укритті можна впустити угу. кількість дітей на навчання. Якщо ж лунатиме повітряна тривога. Я можу звернутися лише до киян з одним проханням. Ми маємо підвищити свою соціальну культуру. Шановні кияни, я теж киянка. Я живу в Деснянському районі, як і ви. Ми з вами не так далеко живемо одна від mm -hmm. одної. Якщо попереднього року ми просили батьків пройдіть з дитиною до школи, подивіться на шлях, яким іде дитина, подивіться, де є укриття. Якщо в разі потреби, щоб дитина не встигає добігти до школи, вона зайшла в інше укриття. То тепер я попрошу громаду. Шановна громада, за літо районні державні адміністрації, робили дуже багато ремонтних робіт в житлових будинках, в приміщеннях, які належать до ЖКІ. Будь ласка, пройдіть і оберіть укриття, яке вам буде комфортно, бо освітянські укриття будуть в укриття в освітянських приміщеннях будуть заповнені дітьми. Ми, як освітяни, дорога громада, стоїмо перед питанням не пустити вас під час повітряної тривоги, це етично некоректна норма. Ми не будемо ні з ким битися, ми не будемо нікого виштовхувати в спину. Але ми дуже просимо вас, в цих укриттях діти ваших сусідів, можливо, ваші рідні діти, і кожен, хто додатково зайде в приміщення, це є перенавантаження укриття. Мало того, я вам сказала, що у нас поки що, за попередніми обрахунками, 120 двадцять шків буде працювати у дві зміни. Це говорить, що в сусідньому будинку сидить дитина, яка чекає на свою другу зміну. Пролунала повітряна тривога, куди побіжить дитина, яка знає, що найкраще укриття в її школі, бо що в цій школі, в її школі, лежить тривожний рюкзачок, і вона може прибігти і побачити свого вчителя. І мама дитині скаже, біжи, дитинка, до укриття. Тому дорогі, дорослі мешканці. Столиці, будь ласка, пройдіть сьогодні. З'ясуйте, сьогодні, завтра, де найближче укриття, яке ви можете використовувати з 1 вересня з повагою до дітей ваших сусідів і до педагогів, які вкрай хвилюються. За життя і здоров'я дітей, і ваше життя і здоров'я також. Дивіться, Олена Григорівна, ви дуже толерантна, ви так звертаєтеся до свідомості громадян. Я, як мама, мені не підходить такий варіант, тому що а, це не лише про перевантаження. Так, посидіти годину, дві, а, там в приміщенні, розрахованому на 300 людей, посидіти 350. Ну, це ще можна пережити. Але не можна пере. Але ми тут забуваємо про питання безпеки. Перше, цих людей ніхто не обшуковуватиме. Правильно ж і не зрозуміло, Чим вони прийдуть до дітей? Друге, е історія от зовсім свіжа. У нас на траєщині, причому історія реальна, на Тєщині завівся маньяк. Ну от Серйозно шукають. Одні кажуть, що вже його зловили, другі кажуть, що не зловили. Він так само може прийти до моєї дитини в укриття. Ну, це не можна розраховувати на те, що люди послухають і не йтимуть до школи. Це треба щось робити, не знаю, батькам писати якісь листи. Не м під час навчального процесу укриття в школах, в навчальних закладах має бути тільки для дітей і для вчителів, Туди не можуть приходити люди з вулиці. Ну, правда, тоді я скажу як чиновник, можна, не. бо це слово завжди є не зовсім приємне. Не зовсім. Скажу вам, як чиновник, який прийшов, і обшуки саме через. Те, що прилетіла ракета. До речі, мене іноді на ем, інтерв'ю. Е, потім, коли приходять з обшуками поліцей, поліціянти, вони розказують, що вони слухали моє інтерв'ю. Вони дуже його аналізують, і не тільки, думаю, вони. Е, з точки зору законодавства, з точки зору законодавства, рішення про використання укриттів приймають місцеві громади. Можливо, законодавцям було б дуже варто. Можливо, я говорю, я не можу їм вказувати. Uh -huh. Зараз в мені говорить і педагог, і громадянка. Але при цьому я пам'ятаю, що мене уважно слухають. Можливо, законодавцям треба було прийняти чітку норму, яка говорить: якщо заклад освіти працює, в ньому він повний по відношенню до кількості дітей і дорослих, він не може. Використовуватися сторонніми особами, бо ми ж часто і густо говоримо як mm -hmm. суспільство, які важливі для нас діти. До речі, у нас е, питання ви теж мені ставили до, до етеру з приводу того, чи змінюється кількість дітей у нас. Змінюється, шановні, у порівнянні з 21 роком народжуваність в місті Києві зменшилась на 30%. Mm -hmm. з 29 тисяч. Впала до 18. Це логічно. Це зрозуміло, на жаль, бо йде безжальна війна. Але діти, які народилися в 22-му році, всього навсього через два роки, а це два роки, 1 вересня 24-го року, мають прийти до садочків, і у нас уже мінус тридцять відсотків. То якщо ми говоримо про те, що ми бережемо дітей, що вони для нас є надважливі, то давайте проявимо уже не соціальну культуру. А законодавчу відповідальність розробимо ряд документів. А не будемо робити так, що А, от зараз ми цю громаду покараємо, бо вони когось кудись не пустили. Немає цього. Загальна культура, якою ми, як європейська країна, а я вважаю, що ми європейська країна, маємо відрізнятися, це в тому числі і повага до дітей mm -hmm. не на словах, не лежачи перед телевізором на дивані, а своїми діями, коли ми підемо в сусіднє укриття, а коли законодавці прийдуть і видадуть чіткі законодавчий документ, який скаже все зась. До освітянів, до освітян не до освітян, а до до дітей в освітніх закладах mm -hmm. ніхто yeah, не можна. йде. Не? Можна, Знаєте, це друге, дуже дивне, от я дозволю собі так прокоментувати. Друге дуже дивне рішення ради оборони е, міста Києва. перше це про зупинку громадського транспорту під час повітряної тривоги, і коли тролейбус або автобус висаджує тебе десь на зупинці дружби народів чи парк Муромець, де немає укриття, тут Дніпро, тут північний міст, і ти стоїш прекрасно на зупиничці. А це друге, от таке мені незрозуміле рішення, що коли Діти у школі чи в садочку, Добре, що в школі, а в садочку. Ну слухайте, ну, там же ж там ж зовсім малеча. Ну, вчора ну, це... на Раді оборони. Я не є членом ради оборони, але я була там присутня. Було знаєте, було були подібні дискусії, але сказати, не допускати не можна. Рада оборони не могла прийняти таке рішення. Тому я говорю законодавчий орган, який, вибачте, два роки повномасштабної війни і е, повномасштабно відрізняєте від. Тернадцятого року тим, що е, постійні напади на мірні місця, Міста. і ми з вами те місто, яке є у расистів під особливою увагою і ненавистю, і ми є з вами те місто, яке надає якісну освіту, і тому е, незважаючи на те, що я вам назвала, що ми втрачаємо в народжених дітях, ми маємо е, збільшення кількості дітей за рахунок переселенців, тому що люди шукають собі місце проживання, місце роботи. Боти і якісніше місце навчання для своїх дітей. Це не тому, що інші регіони не дають якісної освіти. Всі регіони сьогодні над е, е, працюють в непростих умовах. Бо ми спілкуємося з нашими колегами з Донеччини, Запоріжжя, з Луганщини, зі Львівщини, Івано-Франківщини, Тернопільщини. Е, у кожного своя непроста освітянська воєнна теу... історія. До речі, до укриттів я би хотіла повернутися. Я вже сказала, що є план їхнього розширення е, кількості мі збільшення і їхньої навіть побудови на територіях, і це вже навіть е, підтверджується грошима для розробки певної документації. А ще хочу сказати, що цього року, шановна громада, будуть продовжуватися ще ремонтні роботи в певних укриттях. Uh -huh. тільки повернулася, от приїхала з наради, де кожен голова районної державної адміністрації звітувався, скільки у них завершено ремонтних робіт, скільки коштів освоєно, і питання не тільки в коштах. Місто виділило майже 700 uh -huh. мільйонів для облаштування і покращення умов в укриттях. Uh -huh в певних роботах, які потребують е, робочих рук, які потребують часу для е, того, щоб е, цемент е, е, висох, так як це має бути зроблено, е, в тому, що треба зробити проєктно кошторисну документацію, в тому, що треба пройти безліч. Інституцій, які мають поставити тобі підпис і дозвіл на виконання робіт, mm -hmm. і навіть те, що постанова Кабінету міністрів про виділення державної субвенції на ремонти в укриттях перероблювалася декілька разів міністерством освіти і була випущена вже остаточний варіант лише в середині літа, це теж затримка грошей. Mm -hmm. Я не хочу, щоб громади складала враження, що ми нічого не робили цілий. Літу і тепер завершуємо роботи. Е, цей процес в державному або міському бюджеті є доволі тривалий і він триває до 3-4 місяців. Тому вкрай важливо, щоб роботи е, певні паперові роботи розпочиналися ще у лютому. Тоді можна зробити влітку. Дивіться, одно ну, ви ж прекрасно розумієте, які враження у громади склалися про ремонти, гроші і укриття після всіх цих історій із барабанами із овочерізками і. Кухонними системами воно офіційно називалося електросковорідка, Ну, виявилося там кухонними системами для приготування їжі. Е, якою ви кілька разів вже сказали, що ви чиновник? Ви чиновник? Чиновник це така, знаєте, господарська робота. Це ви, хоті і ну тут, тут не про креативи, ж тут немає творчості. Тут, тут винятково господарська робота. Якою була ваша реакція на? А... Оці повідомлення про оці закупівлі Ви знаєте, певні е слова вже з літа стали знаєте словами, які є характеристикою до якихось певних дій. Uh -huh. е, ну, напевно, я теж неправильно використовую службу е, слова. Я не чиновник, я державний службовець, я служу державі. Uh -huh. е, так славу так само служать державі мої колеги, начальники районних управління освіти, які приймають рішення про закупівлі певного товару. Так, от перше, шановна громада, ніякі барабани закуплені не були. Але і тендер був, просто не скасований. Так, тендер був оголошений, але вони закуплені не були. Мало того, овочерізка, про яку ви говорите, так. Да". До речі, я говорила з певними депутатами, я не буду називати, що депутати, який це депутат, який мені зателефонував і запитав: скажи, будь ласка. А чому овочерізки позначені як для укриттів? Це тому, що є постанова 590. Я кажу правильно, тому що є постанова 590. дев'яноста. Громадо, якщо ми видаємо якісь постанови, але при цьому ми хочемо позитивних змін у закладах освіти, в даному випадку це стосується кухні mm -hmm. в дитячих садках. Кухні у школах, то е, ми повинні бути як державні службовці на всіх рівнях більш мобільні. Що таке постанова 590? Вона забороняє купити щось нове, що не має відношення до укриття в заклад освіти. А те, що ви сказали, бачите, сковорідки вже зникли з використання, бо це не сковорідки, так. це кухонне приладдя. Про це буде питання. овочерізки це е, теж кухонне приладдя, яке в садочку і в школі допомагає приготувати їжу. Почекайте, в садочку і в школі. Ви зараз виправте мене, якщо я не права, але мені здається, що цей тендер на овочерізки був оголошений для ліцею зміна. Правильно, мистецький ліцей зміна є та, такий, для там, чого й овочерізок. Там, от кілька... ну, я я те, що я не бачила якихось офіційних документів, я бачила е, інформацію у пресі. І там от фігурував в ліцей зміна, директорка якого сказала, що е, це потрібно, щоб нарізати дітям бутерброди. Я б завідувалася, слюна потекла. Думаю, Боже, я школи, де дітям носять в, бом в бомбосхови в укриття бутерброди. Але це інша історія. Е, так само із ці, цими електросковорідками які виявили. Виявилися класною, крутою штукою. Правда? Я би дуже хотіла, щоб в кожній школі таке було. В, кожному собі, до речі, в Деснянському таке було. районі є таке обладнання. Так, Це а ще в Деснянському суці. районі є школа Олена Григорівна, де немає унітазів в, в Санвузлах. Де от діти ходять, я спеціально перепитала у своєї дитини, от от перед тим, я готувалася Це до. Це генує. Ні, я про іншу школу. Я ні, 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 ні. Ви ма говорите, що немає у НЕТУНІТАЗІ. Да. Це значить чаші генуя. Мабуть, я не знаю, як а називається, це Вони ота, так називають. Ота дірочка. А я є... вам скажу а чому в якійсь школах є за 720 тисяч обладнання, яке супер-пупер, на якому можна готувати, а в деяких школах немає. Сам дуже багато залежить від господаря. Зараз ми, якщо ми говоримо з вами про овочерізки, то ви знову таки посилаєтеся на ем, думки журналістів. Так тут треба переглянути тендерну документацію. Uh -huh. Я не буду вам говорити, я не пам'ятаю зараз за тендерною про документацію, але коли я говорила з начальником районного управління освіти, то мені було сказано, що овочерізки у дошкільних закладах також вони закуплені так само. Uh -huh. Як і те кухонне приладдя, яке назвали сковорідками в пресі, і потім воно дуже mm -hmm. швидко зникло, тому що це дійсно приладдя, яке потрібно на кухні і не для бутербродів, а це е, нарізаються овочі дуже швидко для приготування е, різноманітних різноманітних страв. Не буду їх перераховувати. Mm -hmm. Що стосується чаші геноя, про яку ми часто і густо теж говоримо, так от ДБН, є такі норми будівельні, не зняли. Поняття чаша генуя навіть при будівництві нових закладів там залишилося це поняття прибрати для того, щоб прибрати чашу генуя, її не повинно бути в таких документах. Бачите, я вам сьогодні, ми з вами декілька разів говоримо про нормативні так, документи. Так, Ми стараємося на документи, а ми ж тут говоримо про якість, про те, що ми маємо цінувати, любити своїх дітей, давати їм все Правильно, найкраще. Правильно, А державні службовці, якщо вони... Знімуть чашу геноя, яка працює, і встановлять унітаз. можуть отримати припис від прокуратури, якщо воно все працює, і на якій підставі було на це витрачено кошти в нашому житті, все дуже. Дуже непросто. Добре. А, а Деснянський район він має свою особливість. Дуже багато років ще до нового законодавства про освіту. Деснянський район, керівники закладів освіти, єдиний з десяти міст Києва, має фінансову самостійність. В Деснянському районі керівники отримують гроші на кошти на заклад. Так, Їх не в стільки достатністі, щоб ми сьогодні замінили всі е, чаші генуя на mm -hmm. унітази. Е, знаєте, що я відчуваю зараз по скаргам, які надходять зверненням, не скаргам, зверненням, бо часто і густо там навіть бувають роздуми. До речі, е, шановні батьки, дякую за е, цілий тиждень. Я прочитала два звернення, де дякували своїм вчителям. Mm -hmm. Дякую вам, дорогі мами. Я моми. постійно дякую. Да, е, вони написали і попросили подякувати вчительців. Врахуємо, е, переговорили вже з mm -hmm. Я думаю, що е, грамоту точно ми не дамо. Е, так от, е, до чого я, шановні батьки, звернення стосується збору коштів. До повномасштабного наступу у нас на сайті департаменту була освітня карта, де ми завжди виставлялися. Скільки коштів виділено, передбачено на кожну школу, незалежно від того, це Деснянський район, чи це Дніпровський, чи це Голосіївський, чи це Печерський, і які роботи здійснюються в даному mm -hmm. закладі? Ми не можемо зараз виставляти цю карту на показ. Вона закрита у зв'язку з, з, з війною, але я дуже про це жалкую. Бо тоді, свого часу, у 2015 році ми зняли дуже багато звернень до нас, бо приходили батьки і говорять, нам сказали здати на ремонт чогось. А ми відкривали карту і говорили: подивіться, у вас угу. передбачений ремонт саме угу. того, про що ви говорите. Я дуже вас прошу. Не здавайте зараз гроші. Сьогодні я розглядала дві скарги. Одна скарга вчитель, діти прийшла до п'ятого класу, і вчитель сказав, що треба негайно пофарбувати стіни в класі, бо вони не їх не освіжили. Угу. І вона, як справжня українка, вирішила, що стіни мають бути пофарбовані. Хата метена, стіни угу. пофарбовані. Будь ласка, не робіть Дякую. цього. Сьогодні ми, як українці, донатимо, підтримуємо. Працюємо, хтось є на простої, хтось шукає роботу, хтось допомагає рідним. Будь ласка, в закладах освіти тільки якщо відбулася якась надзвичайна ситуація, тоді є потреба, але для цього є. Бюджет міста Києва так він не швидко спрацьовує. Він точно так не швидко працьовує в усіх регіонах України, бо треба певний ряд документів. Наприклад, та 152 га школа в нашому деснянському угу. районі, біля якого упала ракета. Мама звернулася з приводу того, що не помінені вікна. Угу. Так, ми чекали на експортний висновок щодо нанесених втрат ракетою. А його робили в загальному не тільки по школі, а по всьому мікрорайону це і школа, і поліклініка, і житлові будинки, і нам надали цей звіт нам району лише 22 серпня, і тільки після отримання. Звіту про нанеофіційного експертного висновку про нанесені втрати можна розпочинати роботу до проведення визначення, що треба закупити, а гроші є. І е, місяць оголошувати тендер для того, щоб той, хто його виграє, прийшов і поміняв вікна. Так, я хочу ще пов... У нас так мало часу, нас лишилося буквально дві хвилини. Я хотіла ще поговорити про вчителів про директорів шкіл-господарників, бо тут теж якась несправедливість є. Ну там є кльові школи, де, де кльові директори, де які розвиваються, закуповують е, е, системи для е, кухні. Але є водночас там наказ, е, яким ви прив'язали дітей територіально до шкіл. Так і я і нам там торік я здавала марка, ви знаєте цю історію. Нам відмовляли в Школах, в яких в які ми хотіли, тому що ми не зареєстровані в цій школі. І, і теж якась несправедливість є. Знаєте, ну типу, що твоя дитина мусить вчитися тільки в цій школі. Хороша, вона погана, неважливо. Знаю, що не буває хороших і поганих. Говорили про це. Ну, типу, задоволений, то подобається, не подобається. теж така якась несправедливість. Але добре, давайте от дві хвилини. Це ще... законодавство, це не ми прив'язали. Законодавство зобов'язує за кожній школі закріпити територію обслуговування. І ви знаєте, коли цей закон новий тоді ще над ним працювали, я чомусь думала. Я так як ви думала, думаю, боже, як це круто, ми закріпимо територію, всі будуть знати, куди вони йдуть. А потім нова українська школа мала зробити Однаковою програму для всіх незалежно ти навчаєшся на Закарпатті чи ти навчаєшся в місті Києві. Mm -hmm. Я думала, ну ось ось вона освітянська країна щастя, де всі будуть отримувати однаково. Ну, не так, так сталося. Ну, я гадалося. Про садочки. Давайте ще все таки два слова. А, а, в них з укриттями трішечки гірше. Ну, я кажу зараз про статистичні дані. Якщо в школах 91% обладнано укриттями, то садочки, якщо не помиляюся, 83%. Так, ви все правильно назвали, і дійсно там е, значно гірше. Е, для прикладу, наш з вами Деснянський рідний угу. район цього року в дев'яти садочках е, поглиблюють приміщення вниз, виносять песок. Е, я вже була в одному з таких садочків, і там буде облаштоване укриття. І 9 садочків будуть відкрити, але mm -hmm. до 1 вересня не встигнуть це однозначно. Я бачила вну, no, але є потреба роботи. є зараз ну, от в збільшенні yeah. кількості роботи садочків? Дивлячись за статистикою попереднього навчального mm -hmm. року, е немає. Якщо ми вона є точково, я угу. бо, я зараз некоректно сказала, тому що мене можуть зараз експерти е, дуже затролити з цього питання, немає однакового. Скажімо, навантаження, немає середньої температури по палаті. Uh -huh. Немає такого. Температура м, кругом різна. Якщо ми візьмемо Деснянський район, вона не є у нас напруженою, uh -huh. вона є напруженою по відношенню до довіри до певних закладів і бажання батьків віддати дитину в заклад, де є, ну, для прикладу, басейн. Теж під час об'їзду uh -huh. Деснянського району була в одному садочці, який не так давно побудований, який з басейном побудований. Uh -huh. І е, директор Тор, от шановна громада, не ображайтеся. Вона мені бідкалася. Не буду називати садочка спеціально, і вона мені бідкалася. І говорила будемо казати, що це на вулиці Радонській, да? Не починайте. І вона мені відкалася за те, що громада не хоче йти в укриття в будинку, mm -hmm. а йдуть тільки mm -hmm. до них, де стоять ліжечка для дітей, де є тривожні рюкзачки, і зробити нічого Це не те, можна. Про що я казав? Да, каже, Мої пояснення, мої прохання на нас, каже, накидаються і зляться і кажуть, що ви нас не допускаєте. Любимо всіх, допускаємо всіх, шануйте дітей. І своїх рідних і сусідів на цьому ставимо крапочку. Дякую. Багато питань не встигли обговорити, але ефірний час він такий невблаганний. Е, глядачам і слухачам нагадаю, що сьогодні гостею програми Київголос була Олена Фіданян, директорка департаменту освіти і науки Київської міської державної адміністрації. Дякую всім за увагу і до побачення. Дякую.